Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 вересня. Сьогодні у випуску. День знань. У Сумах перший дзвоник пролунав для городян та дітей зі Сходу. Майбутні офіцери. За парти сьогодні вперше сіли 189 кадетів. Посвята у студенти. Сумські виші прийняли у свою родину новачків. Майже півтори сотні першокласників прийняв у свою родину колектив 23-ї школи. По-новому тут пролунав перший дзвоник і для біженців зі Сходу. Для дітей Луганської та Донецької областей тут створено психологічну службу, активно працюють соціальні педагоги. Завдання нового навчального року, говорять вчителі, теж дещо інші. Крім знань, школа має виховувати небайдужих людей, тому вже з першого року все пронизано духом патріотизму. Урочисту лінійку на шкільному подвір'ї починають з хвилини мовчання за загиблими в зоні АТО українцями. Вчителі говорять, діти мають знати історію і бути небайдужими до подій навколо. Цьогоріч учнівський колектив 23-ї школи поповнився 17 новачками. Саме стільки дітей зі східних регіонів вперше сядуть за парти сумської школи. Хотілося б їх зігріти турботою, ласкою, якоюсь небайдужістю учительською. На педагогічній раді ми прийняли таке спільне рішення допомогти матеріально цим учням, для того, щоб їм було хоча б цих турбот позбавити. Головних же винуватців свята першого дзвоника – першачків – майже півтори сотні. Майбутні науковці, спортсмени, керівники підприємств, талановиті лікарі, митці, аграрії ретельно готувалися до 1 вересня. Дуже довго я збирався, форму міряв, всім разів одягався, розтягався, гарно бути, так хотів. Ти такий в нас не один, мама теж мене вдягала. Бантики мені в'язала рівно 25 хвилин. На лінійці у шкільних новобранців емоції через край. В кожного свої плани і острахи. Чого хочеш у школі навчитися? Читати і писати. А сьогодні весело чи сумно? Ви для нас надія. Хочеться у садик. Я хочу йти до школи, бо хочу багато-багато знати. Та більше хвилюються батьки першачків. Говорять, наче самі повертаються у початок першого етапу дорослого життя. Це вже не вперше у мене діти йдуть у перший клас, але хвилююся, неможливо просто передати хвилювання. На колиску знання покладаю надію про те, що моя дитина буде вихованою, доброю, посміхатися завжди і любити нашу країну. Світлана Костроменко вкотре відкриває для малютків двері країни знань. Зізнається, свої випуски не рахує. За 26 років в школі їх було достатньо. Головне – діти. А цьогоріч її початківці особливі. Сучасні українці у нас дуже розкуті. Як згадую, перший випуск – це зовсім була інша справа. А от зараз це діти, які нічого не бояться. Хочу сказати, сміливі. І бачу вже дуже активні. Вже по лінійці бачу дуже активні дітки. А мені такі подобаються. Новий навчальний рік, говорить депутат міської ради Анатолій Сагач, вимагатиме від освітян неабияких вмінь, бо навчити бути людьми – найскладніше завдання. Сьогодні ваша благородна праця – це не лише давати дітям знання з того чи іншого предмету, а й формувати їхню національну свідомість та гідність, виховувати патріотів, вчити та любити та поважати свої традиції та історію, як ніколи потрібно. Учні всіх п'яти перших класів з хлібом сіллю батьки запрошують до школи, засіваючи під ноги зерно, аби те проросло корисними знаннями і вміннями. Вчителі ж сьогодні, як і по всій країні, проводять перший урок мужності «Україна – єдина країна». Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Бути військовим нині особлива честь. Перший дзвоник пролунав і в кадетському корпусі імені Івана Харитоненка. Цього року за парти тут сіли 600 майбутніх офіцерів, з них 189 вперше. Як і в кожному військовому закладі, свято знань у ліцеї починається з шокування та привітання командира. Товаришу генерал-майор, державний ліцей-інтернат посиленою військово-фізичною підготовкою, кадетський корпус імені Івана Герасимовича Харитоненка з нагоди Дня знань та початку нового навчального року вишуканий. Перше слово символічно бере учасник АТО батько одного з кадетів Віталій Сиріцин. Я сподіваюся, що ви достойно і з честю принесете ці погони через всю життя. Всі присутствуючі тут батьки на питання, де вчиться ваш син, як і я, з гордістю відповідаємо, він вчиться в кадетському корпусі. Нам зараз, як ніколи, потрібен мир і чисте небо.
Я хочу вам пожелать удачи, легкой учебы и мирного неба над головой. Міському голові Олександру Лисенку відомі почуття юнаків, адже він сам випускник Донецького вищого військово-політичного училища. Коли мене сьогодні запитують, яка найголовніша, яка сьогодні найважніша професія, то я хочу сказати, що це професія захисник рідної землі. Останнє речення нашої з вами присяги – служу українському народу. Я бажаю вам служити чесно, віддано. Урочиста мить. Першокурсникам вдягають перші в їхньому житті погони. Майбутніх офіцерів вітає начальник ліцею генерал-майор Юрій Свідлов. Шановні кадети набору 2014 року, сьогодні ви одягли перші в своєму житті погони. Запам'ятайте, це не прикраса, це символ довіри держави до вас, як до майбутніх захисників. Зрештою лунає традиційний перший дзвоник і пісня у виконанні ансамблю «Кадети». Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Закінчуються урочистості загальним парадом та виносом прапору кадетського корпусу. Нарешті рідним дають змогу привітати своїх ліцеїстів. Воспитати настоящего мужчину. Очень хотіла на это і надіюсь. Хоча він у мене молодець, боєць, справляється. Із дитинства я мечтала, і свого даже дитинства, що як в мене буде син, то обов'язково він буде в кадетах, обов'язково. Пишаєтесь тим, що він сьогодні? Я дуже пишаюся, дуже пишаюся. Непомітно пролетять найщасливіші роки навчання, і зможнілі юнаки будуть обирати свій подальший шлях у військовій службі. Залишається сподіватися, що він буде мирним. Ігор Стрельцов, Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Патріотами стають змалечку. Вишиванки, народні танці і пісні – таким запам'ятається День знань малятам із дитсадочка «Метелик». Попри ранній підйом, настрій неперевершений, адже зранку на них чекає вишиванка. І друзі, з якими кортить поділитися враженнями. Сьогодні дуже хотів, тому що він йшов у вишиванки з шариками кольору нашого прапору. Синього та жовтого. Тому, звичайно, сьогодні дуже хотілося йти йому. Радість, що тут присутня українська символіка, прапори, вишиванки. Думаємо, що з цих дітей виросте достойне майбутнє нашої України. На святковій лінійці усі як один – юні українці й україночки. Хоч і не всі на пам'ять знають рядки гімну, але танцюють зі знанням справи. Я буду танцювати. Танцует, поет, активистка, во всех утренниках участвует. И преподаватели нравятся, и пища нравится, все нравится, что не спроси, и все нравится. 90 хлопчиків і дівчаток вперше пішли до садочка цього року. Дітей чимало, але бази допоки вистачає. Місця знайшлись і для 10 переселенців із зони АТО. Діє по Україні електронна система. Батьки записуються по електронній черзі, і ми їх потім визиваємо. По записі прийшли, ми їх визиваємо до себе. Садочок трошки перенасищений, але дітей ми приймаємо, так що в даний момент вже є переселенці. Переселенці йдуть до нас, і ми приймаємо всіх діток. Наш мікрорайон ми діток забираємо. Родинна атмосфера теплоти – запорука душевного спокою і емоційного комфорту дошкільника. Добрі традиції закладу гріють серце дітей і дорослих, серед них – національний колорит свята знань. У нашому дошкільному закладі все проходить в ігровій формі. Ось і сьогодні, наприклад, 1 вересня кожного року ми відзначаємо саме так, як проходила сьогоднішня оця лінієчка. За звичною традицією, оберемок жовто-блакитних кульок злітає у безхмарне небо. Невдовзі і ці крихітні патріоти розлетяться школами, але з теплими спогадами про своїх перших наставників. Ярослава Тюбка, Володимир Спасьонов, АТВ. Мандрівка країною знань чекає і на вихованців Штепівської школи-інтернату. Традиційно зі святковим днем їх привітало Сумиобленерго. За допомогою енергетиків підшефні зможуть реалізувати творчий потенціал та водночас опанувати ще одну професію. Чому, знає Анна Світлична. Білосніжні банти і збентежені обличчя видають в них першачків. Це й не дивно, адже ті, хто переступає порог школи вперше, хвилюються особливо.
Попереду нелегке навчання, а ще безліч цікавих відкриттів. Одним словом, бурхливе шкільне життя. Про його початок сповіщає перший у цьому навчальному році дзвоник. Я була така ж сама маленька і виходжу з школи. Я хочу побажати, щоб вони учились, щоб були добрими, щоб Україну любили, батьків і школу цю. Ця школа навчила багато. Я бажаю, щоб вони хорошо вчилися. Бажаю, щоб кріпилися, щоб спортом увлікалися. І буде старший клас, буде за молодших заступатися. У радісну мить поруч зі школярами – справжні друзі. Серед гостей – голова правління «Сумобленерго» Ігор Дирбавка. За піклування та підтримку закладу йому від очільника Лебединської райдержадміністрації подяка та грамота. Комп'ютерний клас, побутова техніка, навіть мікрофони – усе це подарунки енергетиків, які верстати для хлопців, аби ті здобували цінні у житті навички. Цього разу шефи теж не з пустими руками. Заклад отримує порукарські набори. Я бажаю всім діточкам, щоб вони гарно навчалися, щоб вони розуміли, що знання їм потрібне для того, щоб вони дійшли до своєї мрії в житті. А поки принаймні одна мрія малечі – мати власні засоби догляду за волоссям – збулася. Майстер-класи з перукарського мистецтва влаштовують одразу по закінченню свята. Дітям кортить якнайшвидше приміряти на себе нову роль. Можна ми попробуємо? На розчісти. Хорошо. Отак придержи другі ручки голову. Не бійся, чолочку поки не трогай, потихеньку. Справа майстра боїться. Своїм завзяттям діти підтверджують народну мудрість. І з успіхом опановують перукарську машинку і хлопчаки. Тепер ми можемо відкрити свою парикмахерську. Я думаю, що у наших учнів дуже гарно виходить, і вони будуть нам допомагати. Можливо, після цього хтось із дітей визначиться із майбутньою професією. Втім, який би шлях вони не обрали, їх завжди підтримуватимуть шефи. Велике спасибі за ту допомогу, яку надано було у підготовці закладу до нового навчального року. Сьогодні в нас пофарбовані парти, пофарбовані підлога, прекрасний спортивний майданчик. Це все заслуга саме цієї організації. Ми вітаємо всіх школярів нашої підшефної школи-інтернату Штепівської, всіх школярів Сумщини і України з цим святом. І хочеться побажати їм яскравого неба над головою, мирного неба, щоб вони слухали батьків, слухали вчителів своїх, і щоб все у них було гаразд. Заклад, що став домівкою для понад 100 вихованців, сьогодні прийняв до своєї родини новачків. Саме тут вони здобуватимуть важливі у житті навички. А завдяки небайдужим людям їх шлях до знань буде сповненим яскравих вражень. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Сьогодні відповідальний день і для студентства, особливо тих, хто тільки-но визначився із майбутньою професією. У Сумському національному аграрному університеті урочисто привітали новачків. Цього року у виші та інших навчальних закладах, що входять до його складу, розпочали навчання більше 3 тисяч юнаків та дівчат. На обличчях молодих людей одночасне хвилювання та радість. Перше пов'язане із усвідомленням того, що розпочався новий дорослий етап життя. Друге ж обумовлене здійсненням мрії – стати студентом Сумського національного аграрного університету. Просто мрія з самого дитинства. Знайомі навчалися, навчаються, і в мене було дуже велике бажання вступити саме до Сумського національного аграрного університету. Харчові технології. Інтелектуальні. Ну, тому що це їжа, вона буде, була, є і буде завжди. Як на мене, це найкращий університет. Які щоденною своєю працею, так, багатшою, вони співпрацюють з знаннями наших дітей, з різними компаніями. Звеличують нашу Сумщину. Ну, це дійсно дуже гарний університет. В майбутньому я стану механіком, тому що мені це цікаво. Він славиться по Сумах, взагалі, найкращий університет. Ну, тут дівчата красиві стоять рядом. Ну, взагалі, розвинений він такий. Я брав факультет біотехнологічний, спеціальність сам по переробці продукції. Вона, якби, зараз буде світ розвиватися в зв'язку з ситуацією такою. На перше місце будуть ставити аграрний комплекс. Про те, що за АПК майбутнє, говорить і ректор вишу Володимир Ладика. Престиж аграрної професії невпинно зростає, як і попит на фахівців.
Ректор наголошує, з кожним роком студенти університету мають все більше шансів отримати перше робоче місце ще до закінчення навчання. Ви чули сьогодні про потужні зв'язки університету з аграрним бізнесом. І це не просто практика студентів. Це стажування викладачів, це зміцнення матеріально-технічної бази. Це, по суті, працевлаштування на старших курсах. Раніше ми цього хотіли, ми це декларували, але зараз це очевидна реальність, коли четверокурсник знає, де буде він працювати після отримання диплому. Кернел – одна з найбільших агропромислових компаній в Україні. СНАУ за партнера вона обрала не випадково. Тут потужна база і гарні традиції. Результати цієї співпраці виявилися настільки успішними, що прийнято рішення започаткувати нову освітню програму. В цьому році ми запустили спільну навчальну програму, куди ми набрали дітей-випускників коледжа, які будуть вже третій-четвертий курс навчатися за спільною програмою, проходити стажування на нашому виробництві. І ці діти готуються за програмою, яка дозволить їм одразу прийти до роботи. Ще один відомий партнер вишу – компанія «Райз Максимко». Її представник говорить, Сумський національний аграрний університет – справжня кузня кваліфікованих кадрів. На сьогоднішній день із усіх спеціалістів, які працюють на наших філіях, підприємствах і в офісі Центрального північно-регіонального управління, біля 95% – це випускники Сумського національного аграрного університету і відповідно попередніх організаційних форм даного вузу. Окрім якісних знань та заманливих перспектив, аграрний університет надає студентам комфортні умови для навчання. Відкриваються сучасні аудиторії, оновлюється матеріально-технічна база. Все це приваблює молодих людей не тільки із Сумщини, але й інших регіонів. Лише цього року понад 200 таких студентів сядуть за парти. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Літо позаду, а це означає, що колишнім школярам знову пора у бій. Попереду вже цупкіший граніт студентської науки. Цими вихідними в Академії банківської справи пройшло свято знань та посвята першокурсників. Як зустрічає новачків кузня економістів, юристів та банкірів – дивіться далі. Під українські мотиви та дикі танці оживає приспане за літо подвір'я Банківської академії. У буремний для України час тут не цураються патріотичних настроїв та кольорів. На шлях знань стають із прапорами в руках та Україною в серці. Нині дружна студентська родина закладу відчутно більшає. Понад 300 першокурсників з усієї України замість звичного шкільного дзвінка зібралися на традиційну студентську посвяту. Урочистими хвилинами стаємо студентами, якось так трошки хвилюємося, а так хочемо вже почувствувати студентське життя. Все дуже класно, добре, весело. Нові емоції, нові люди, нові почуття, відчуття, враження. Мені здається, що тут я отримую ті знання, які я повинен мати, якщо я хочу вибрати собі щасливий шлях по життю. Хочеш – матимеш. Для впевненості тут навіть пропонують квиток та ключ у щасливе майбутнє. Головне – правильно ним скористатися. Відтак новачки дають клятву першокурсника, натомість отримують настанови від тих, хто стоїть у витоків цього закладу. Ви вступили 5 років прекрасного свого життя. У вас буде все. І радість, і помилки, і знання прекрасні, які ви повинні отримати в цих стінах, і ви їх отримаєте, тому що тут прекрасна професор-викладацький склад. Справжнє щастя для викладачів – успіхи їх вихованців. На сьогоднішньому святі вже традиційно кращі випускники Банківської. Ребята, у вас сьогодні великий праздник. Хочеться вам в першу чергу пожелати, звісно ж, усилий, направлених іменно на учебу. Тому що зараз дуже в країні тяжке час, і в це час дуже важна буде ваша в дальнейшем помощь. Молоді ж студентські серця незламно вірять, що тяжкий для України час невдовзі залишиться спогадом. І нову країну будуватимуть вони, досвідчені фахівці. Анна Світлична, Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. АТВ щиро вітає сумчан із Днем знань. На цю годину у мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Залишайтесь на АТВ.